досліду, колись козаки використовували чекінське волосся чи шовк. От уявіть собі, вона дуже м'яка, а рубає як бритва. Не боїться, бо не знає, як вона рубає. Значення ВЧ-0952. Одні з найкращих працівників в даній сфері, як України, так і цілого світу. Бажаю вам перемог. We'll be right back.
назад. Команде вручается, команда.